Господа, призывайте имя Его, возвещайте в народах дела Его, воспойте Ему и пойте Ему, поведайте о всех чудесах Его, хвалитесь именем Его святым, да веселится сердце ищущих Господа. Ищите Господа из силы Его, ищите лица Его всегда. Дорогі мої, в цей вечірішній час, коли Господь в мирі і в спокої, як вже було сьогодні сказано, дає нам другий раз прибути на це місце, я б хотів би, щоб ми дійсно сьогодні, брати мої сестри, смирились перед нашим Господом, воздали Йому подяку, попросили благословіння в Його на це вечірішнє служіння, щоб дійсно наші серця утішилися Господом, Словом Його. Іщіть Господа. Коли можна знайти Його, призивайте, коли Він близько. Брати мої сестри, я хотів би також, щоб ви помолилися за одного служителів міста Сакраменто, Коля Чилє, який є виходець із нашого міста, Володимир Волинського. Він є в тяжкому состоянні, він є в госпіталі. В його є хвороба, і ця хвороба практично вона і не зупинилася. І тяжке состояння було досить ці дні, в суботу, досить було тяжке. І він нуждається у молитві, він нуждається в підтримці. Є ще й другі переживання в його сім'ї. Давайте, брати мої сестри, як одна сім'я, сім'я Божа, возовемо до імені Господнього, і хай він поможе і благословить, і вступиться. Вставши на наші ноги, совершаємо молитву. Господи Боже святий, владико неба і землі, перед Твоїм лицем, Господи, ми приходимо. Ти Бог, який бачиш наше життя, Ти Бог, який бачиш наше серце, Ти Бог, який знаєш наші думки, і Ти бачив виход, Господи, із дома нашого, кожного із нас. Ти бачив, коли наші ноги направлялися в дім молитви, Господи Боже, і Ти хранив нас, алілуя Тобі, що дихання в наших грудях, Господи Боже, і воно є нормальне. І Ісус, дорогий, слава Тобі. І Ісус, я дякую Тобі за цей благословенний час бути в домі молитви, бути разом з народом Твоїм, Господи, і звершати це живе поклоніння перед Тобою. Господи Ісусе, ми прийшли на це місце, і ми нуждаємося в Тобі. Я знаю, Господи, що Ти є незмінний. І Ти казав, де двоє чи троє зібрані в ім'я моє, там я посеред їх. Господи, яке це чудесне обітування, яке це чудесне обіщання, Господи. І в ім'я Твоє ми прийшли на це місце. І просимо, благослови це служіння. Господи, благослови моїх братів, які будуть ставати на це місце, возвіщати Твою правду, Господи. Хай Твій Дух Святий візьме їхні уста у свій удел. І я віру, ми тоді будемо назідатися. Наше серце буде радіти, наш хор молодіжний, наших дорогих синів і дочок, благослови, Господи Боже. Хай Твій мир божественний почиє на їхніх серцях, сохрани їх у тому світі, наша нескінченна молитва завжди. Боже, весь народ Твій, наших братів і сестер, благослови слухаючих. Хай сьогодні серця будуть відкриті для пізнання правди Твоєї святої. Разом з тим, Господи, ми просимо за брата Миколу, Господи. Він є одним із служителів, Господи. Переживання є, як особисто його, так і в сім'ї, Боже, і ця хвороба, яка прогресує, Господь Ісусе. Ми просимо Тебе, хай прийде милость, Господи, для його дому, для його прийде. Боже, скільки раз він був підтримкою для нас, особисто для мене, для моєї сім'ї, скільки раз він збершував молитви за нас. Господи Боже, скільки міг трудився, але сьогодні він на одрі болісні, Христос, посети його там, в цей час, в больничній палаті, в тому госпіталі, коли врачі підходять і просто дивляться і не знають, що казати, не знають, що порадити. Боже святий, але хай Твоя ісцеляюча рука явиться і прийде Твоє благословіння з неба. Ми в Твої святі руки вручаємо всю цю справу, а Ти будь возвеличений, прославлен по віки вічні. Амінь. Молитви сідаю.
Брати і сестри, Христос воскрес! Воскрес! Сідайте. Я хочу сьогодні разом з вами поділитися деякими переживаннями і Словом Божим. Я знаю, що всі ми любимо слухати Боже Слово. І якби не любили, то ми б сюди не йшли, ми б його вдома не читали, ми б і зовсім про Бога не знали. Але оскільки ми любимо Господа, любимо Боже Слово, ми його вдома читаємо, ми молимося, ми йдемо в дім молитви і слухаємо Боже Слово. Тому я хочу читати разом з вами Боже Слово. Із Євангелії Марка, з 2 глави. Я прочитаю на початку один віршик, а потім продовжу. Через несколько дней опять прийшов он в Капернаум, і слышно стало, що он в домі. Мабуть, кожен із нас є переконаний в тому, що якби Ісус Христос, ми знали, що буде сьогодні вечором, то в цьому домі місця не було б. Чи ви думаєте по-інакшому? Але одна проблема в нас є тая, що Він є тут, а ми того не признаємо. Це проблема наша. Це не є проблема Ісуса Христа. Він є з нами скрізь і повсюду, наш Господь Ісус Христос. Але ж якась така природа людська, те, що якби фізично бачити, наглядно все бачити, переживати. А Господь наш покликав для того, щоб ми те все сприймали вірою, духовно вірою. І тому то забезпечмо себе тими словами, що наш Ісус Христос є тут з нами. Так мало є відзивів на те. Один пастир тільки так вірить, чи ще хтось вірить. Наш Господь є з нами. Слава Богу! Я підкреслив, що Він не тільки тут з нами є, Він скрізь і повсюду. Я хотів трошки детальніше засвідчити вам за мої переживання. Я так коротенько сказав в четвер перед Пасхою, але це не для того, щоб якоїсь реклами, а для того, щоб кожен міг бачити себе, розуміти себе і правильно відноситись до себе. Бо Господь нам дав задачу до самих себе теж правильно відноситись. Не розоряти храм. Бо хто розорить храм Божий, а ми є храм Божий, ми маємо берегти себе, соблюдати всі правила, як Господь сказав. І як вже вам всім відомо, коли я переживав такий час перед операційний час, і пізніше зробили операцію, з чого те почалося? Ніколи не будьте байдужими до себе. Як ви щось чуєте в собі, звертайте на те увагу, звертайтесь до Господа, звертайтесь і до лікарів. Почалося в мене з того, що я, коли працював, то я дуже намучив себе і свою спину, і вона стала боліти. І тільки тоді я зрозумів, що це не спина мені болить, а болить мені почка. І з тим я звернувся до лікарів, до лікаря. І коли мене провірили, один раз взяли аналіз, показало, щось там є, зробили один тест, показали, що щось є, це незадоволені. І коли зробили третій тест, то вже показало ясно. Кен-скен показав ясно, і лікар сказав, відразу на першому прийомі в тебе рак почки. Безумовно, це неприємна новина. І треба робити операцію.
безвихідна обстановка. Боліть вона мені сильно не боліла, заболіла, але ж вона не боліла, пройде. Це, ну, думаєш, та це спина, вона пройде. Але ж коли вже вияснилось, що то не спина, а почки, то вже стали інакші відносини. І він, добрий лікар, сказав чесно, бо другий би сказав, який бізнес-лікар, то він сказав би, назначив би день на операцію і сказав би, все, що я можу зробити, то зроблю, як ти прийдеш. А він сказав, я мало маю експюрінса, я як буду удаляти, то цілу почку буду удаляти. А в мене є друг, який має більше експюрінса, він удаляє і частину почки. І він направив мене до нього. І хоч я якраз до того лікаря не попав, попав до другого лікаря, але так само до того, який удаляє частину почки. Ну, яку там треба, скільки вона покаже, яка вона є. І коли він зробив мені цю операцію, це зайняло, цей процес зайняв 3 місяці, це не так скоро робиться, коли обнаружили, коли все стало відомо, і поки вони зробили, це був довгий процес. І коли вони мене оперували, і я так домовлявся з ним, сказав, що як будеш бачити, якщо обстановка тяжка, ну, удаляй всю почку. Але якщо можна, буде безопасно удалити частину, ну, то удали частину почки. І він так зробив, удалив частину почки. Третю часть почки удалив. І коли привезли мене вже з операції, розбудили, і я відразу ж дивуюся, мені нічого не болить. Я вже те говорив вам. Тому то я й сказав, я буду щось детальніше розказати. Це для того, щоб ви кожен за собою наблюдали. Як щось таке є, то не відносились безразлично, халатно до себе, відносились до себе з усією серйозністю. Тому що життя є серйозне життя, і воно не шуткує з нами. Ми в житті можемо шуткувати, життя з нами не шуткує. Кожен день відсчитується чітко. Скільки Господь Бог нам назначив життя, так воно відраховується і прийде наш час, і закінчиться він. Начепляли там мені тих проводів, тих лікарств, обезболюючі, капальниці, те й все розказали. Але ж я так вдячний моєму Богу, я вже, здається, я вам говорив, що я не разу не нажав на ту кнопку, яка обезболює. А чого не нажав? Дякую, брат Саша. Не боліло. Мало хто вірить тому. Удалили третю часть почки, мені нічого не болить. Я вдячний Богу і просив вас дякувати Бога. І по сьогоднішній день я не взяв ні одної таблетки. Виписали, дали рецепт, візьми таблетки. Я взяв їх, ті таблетки, хай будуть в хаті. Але я не розкрив тієї бутилочки. І мені хочеться дякувати Господа. Славити ім'я Його. Як муж Божий казав, бо добрий, бо він, браття і сестри, добрий наш Господь. Слава нашому Господу. І тому слухаймо те, що нам Господь каже. Любім Господа, живім для Господа, прославляємо Господа, бо ми є Господні, ми не є свої. І Господь сотворив нас для чого? Щоб ми тут гарно або в злиднях прожили на землі? Ні, правда ні. Для того, щоб ми прожили це життя славослов'ям нашого Господа. Бачили милості Його кожен день, бачили руку Його кожен день. І пробудившись вранці від сну, відкривши очі, могли сказати «Слава тобі, Господі, що я ще живий». Що я відкрив очі, що мені не, що я можу вставати, я можу жити, я можу працювати, я можу твоє ім'я прославляти. І от стало слышно, що он в домі.
І як стало слышно, що він в домі, брати і сестри, то що сталося з тим домом? Тот час собрались многие, так что уже и у дверей не было места, и он говорил им слово. Ви можете, старші люди, можете пам'ятати, коли бували в нас такі собрання, там, чи святожнив, чи благода, чи хрещення, чи ще якесь таке, ну, такий день окремий, то там в дом зайти не трудно було, правда? Пам'ятаєте? Особливо, коли башлики провідували, та маленька хатинка, то там на дворі ще стільки людей було, як всередині. Хто пам'ятає, той пам'ятає. І тут, в даному випадку, теж вже в хаті нема місця, вже на дворі люди стоять. І приходять одні люди туди з проблемою. Ми сьогодні вже чули, і в нас є проблеми. И он говорил им слово, и пришли к нему с расслабленным, которого несли четверо. И не имея возможности приблизиться к нему за многолюдством, раскрыли кровлю дома, где он находился, и, прокопавши ее, спустили постель, на которой лежал расслабленный. Я трошки зупинюсь. Нам було незрозуміло, як то прокопали, ну, кришу прокопали. Ми ж всі криємо так, тільки розібрати можна, правда? І ви знаєте, коли я був в Ізраїлі, в тій подорожі, то я бачив, може, дві, може, ще, може, три, не знаю, таких хатинки колишніх, як ми на Україні можемо називати шевченківські хати. Ви такий вираз пам'ятаєте? То я бачив, там же десь буде, я знаю, може, отаково десь пів метра більше, насипано землі зверху на тій хаті. І так, така як криша там є. І тому я сьогодні зрозумів те, що прокопали. Коли така я була криша, насипано землі зверху, то її не розбереш, її копати треба. Прокопали, стільки місця прокопали, так, щоб потім можна було те, на чому лежала та земля, ще можна було розібрати і опустити перед ним того больного чоловіка. І не имея возможності приблизитися к нему за многолюдством, розкрили кровлю дома, где он находился, і прокопавши її, спустили постель, на которой лежав розслаблений. Вже ви замітили, що розкрили і прокопали. Ісус, видя веру їх, говорить розслабленому: «Чадо, прощаються тебе гріхи твої». Тут сиділи некоторі із книжників і помишляли в серцях своїх: «Що він так богохульствує? Хто може прощати гріхи, крім одного Бога?» Ісус тотчас узнав духом своїм, що вони так помишляють себе, сказав їм: «Для чого так помишляєте в серцях ваших? Що легше, сказати ли розслабленому: «Прощаються тебе гріхи»? Или сказать: «Встань, возьми свою постель и ходи». Но чтобы вы знали, до тих людей він звертається, что Син Человеческий имеет власть на земле прощать грехи, говорит расслабленному: «Тебе говорю, встань, возьми постель твою и иди в дом твой». И он тотчас встал и взял постель, вышел пред всеми, так что все изумлялись и прославляли Бога, говоря: «Никогда ничего такого мы не видели». Правда, досить цікаве місце, якщо Слово Божого, якщо ми в нього вдумуємось. Кожен думає по-своєму. Ті книжники, ті фарисеї, вони думали по-своєму, вони знали одне, ну, тільки один Бог має право прощати гріхи, але не знали другого, що то він якраз є той Бог, який прийшов, щоб спасти, найти, спасти гибнущеє. Він так сказав: «Я прийшов, щоб знайти і спасти». Якщо тільки знайти, то недостатньо, брати і сестри. От знайшли ми, хтось гине десь, пропадає. Те ще нічого не дає йому ніякої помощі. Але спасти його, допомогти йому, визволити його –
то вже щось є. І тому Ісус Христос так і сказав, що Син Чоловічий прийшов найти і спасти. І тепер, брати і сестри, кого Він прийшов спасти? Ви знаєте кого? Я знаю. Мене спасти. А вас як? Знаєте, брати і сестри, що Він прийшов найти і вас, і спасти вас, і мене, ми разом є найдені Ісусом Христом і спасені їм. Слава Богу! Тішмося тим, радіймо тим, прославляймо Його за те. І от Він каже тобі, прощаються тобі гріхи твої, вставай і ходи. Вставай і ходи, то для Господа живий. І сьогодні ми, вставши від того старого, від тих всяких, від тих, освободившись від тих гріхів, від того всякої нечистоти, від того болота, згуби тої, сьогодні Бог каже до мужа свого, ході предо мною. А ще як ходи? В непорочності ходи. Будь непорочний. Ходити перед Богом – це значить бути непорочним, в непорочності ходити, служити Господу від щирого серця. І тому сьогодні ми в домі молитви чуємо Боже Слово, будемо продовжувати слухати Боже Слово, молитися, славити Його. Але головне пам'ятати, що наше життя – держати в ходженні перед Богом в непорочності. Вставай і ходи. Сьогодні настав той час для кожного, хто чує Боже Слово, вставати і ходити перед Богом. А зараз ми станемо на наші коліна і попросимо Його благословіння. Амінь. Амінь. Благословенний Ти, Господь Бог мій, благословенне ім'я Твоє, од віка і до віка Тобі слава святому імені Твоєму. Алілуя Тобі, честь Тобі, Христу Спасителю, душі Відкупителю, моєму Хранителю, слава, алілуя. Слава, хвала, алілуя і честь Тобі, Боже мій, що Ти є Спаситель мій, що Ти є Хранитель мій, що Ти є Відкупитель мій. Алілуя! Я тобі щиро вдячний, Господь, що ти, Господь, зберіг і мене. Боже мій, того ніхто не може зробити, крім тебе. Ти єдинственний, Господь, який маєш право, який маєш силу, який маєш владу, Боже, на небі і на землі. Тобі кориться все, Боже, тобі кориться всяка хвороба, тобі кориться все, що тільки існує, Боже, все, що ми можемо бачити і не бачимо, Боже, тобі кориться все. Слава тобі, Боже, а ти є нашим Богом, ти є моїм Спасителем, ти є моїм Хранителем, ти є моїм Відкупителем. Святому імені Твоєму слава, алілуя, честь тобі, Боже. Ти Бог мій, благословенний і прославлений, алілуя тобі, Христос Господь. Алілуя, слава тобі, Боже, слава тобі, Боже. Боже наш, ми діти Твої, котрих Ти родив тяжкими стражданнями на Голгофі, Боже, вхилилися перед лицем Твоїм і славословим ім'я Твоє, бо воно є достохвальне ім'я Твоє, Боже. Я знов і знов дякую Тобі, Боже, за Твою руку наді мною, Господь, що Ти дав успішну операцію і безболезненну. Слава Тобі, мій Господь. Я прошу Тебе, хай рука Твоя буде наді мною і надальше, і над всіма моїми братами і сестрами, дітьми Твоїми. Рука Твоя сильна, я могуча,
являючи я чудеса, Господь, являй чудеса Твої в народі Твому, для слави Твоєї, для блага народу Твого. Ти знаєш всіх наших хворих, Господь наш і Бог наш. Хай рука Твоя буде над ними. Ти знаєш того брата, за якого сьогодні вже згадували. Хай рука Твоя буде над ним, Боже. Ми всі кличемо до Тебе і чекаємо на Тебе, Боже. Ми не можемо прийти до тої домівки, як прийшли тих четверо, але ми можемо прийти до Тебе, так як Ти є, що Ти сказав, на всякому місці. Ви можете прийти і поклонитися Богу, і ми вклоняємося перед Тобою в домі молитви, прийшовши, і просимо, Боже, Твоєї благодаті, сили Твоєї, натхнення Духом Святим для слави Твоєї, для збудови нашої. І як скоро Ти прийдеш за церков'ю Твоєю, щоб нам бути готовим вийти Тобі на зустріч, бо віримо, що Ти скоро прийдеш, Ісус, і чекаємо, Боже, дай нам держати наші голови піднятими, бо виблаговлення наше наближається, воно так вже недалеко. Господь, а Ти прослав Твоє ім'я в тому собранні. Благослови братів, які ще будуть говорити Слово Твоє. Благослови і нас слухаючих, щоб Слово Твоє діяло в наших серцях. Духом Твоїм святим, Боже, і прослав Твоє ім'я. Хвала Тобі на віки вічної. Амінь.
Слава нашому Господу! Слава Богу! Читаю місця Священного Писання. Перше місце, яке я читаю, це буде книга Псалмів. Я візьму з 10 розділу, в деяких перекладах 11, і з 3 віршу. Псалом 10, 3 вірш. Як основи зруйновано, що тоді праведний зробить? Браття мої і сестри, ось таке питання стояло царя Давида. І він пише, як основи зруйновано, що тоді праведний зробить? Ми живемо в такий час, дивимося іноді вліво, дивимося іноді вправо, і подібно, як Ілля казав, Господи, всі відступили від Тебе. Залишився я один, і моєї душі чекають. Так і я казав. Ви думаєте, він спроста так казав? Він не бачив ситуації? Він не знав, що робиться? Знав Ілля прекрасно. Але він одного, браті і сестри, не знав про те, що Господь сказав йому, Ілля, ти помиляєшся. Я в Ізраїлі ще зберіг 7000 люду, які не преклонили колін перед Ваалом. Браті мої і сестри, як основи зруйновано, що тоді праведний зробить? Ми не один раз чуємо або закликають нас брати, закликають нас різні організації до того, щоб провести якісь акцію в захист якихось, чи то свобод, чи то правильного напрямку Слова Божого, щоб трималася країна, місто, село там чи ще. Є такі заходи. І іноді ми кажемо, звичайно, потрібно щось говорити. Потрібно. Що праведний зробить? Коли основи зруйновані, що може праведний зробити, брате мій і сестро? Що можеш ти зробити, як ти рахуєш себе праведним, спасенним, омитим кров'ю Христа Ісуса? Що може зробити ти в такій ситуації, коли приходиш в сім'ю ту чи іншу, розглядаєш деякі питання, вони кажуть, цікаво, це ваша Біблія, це колишня Біблія. Сьогодні суспільство живе по інших принципах. Таке ми чуємо сьогодні. І здавалося, тоді стоїть питання, що я можу зробити в цій ситуації? Брати і сестро, є одна ситуація, або один момент, що ти можеш зробити? Брат Федя переді мною казав про те, що ми дивились на Ісуса Христа, ми дивились в Слово Господнє, щоб ми не були зведені, щоб ґрунтування наше було на Ісусі Христі. Ґрунтування наше базувалось на Слові Господньому. Іноді чуєш про те, що находимо багато інформації, не секрет, що всі, переважна більшість людей, можливо, старшого віку, не дивляться нічого в інтернеті. Читаємо щось, дивимося, щось досліджуємо, щось по-новому дивимося. І навіть те, що ми не хочемо дивитися, не хочемо бачити, воно іноді справа чи зліва, як то кажуть, вискакує. Браття мої і сестри, що може зробити ти тоді? Дивіться, ще одне місце. Це книга Псалмів, також 72-й Псалом. Це Псалом Асафа. Перший вірш, 72-й Псалом і нижче. По правді, Бог добрий Ізраїлеві, Бог для щиросердних. А я? Мало не послизнулись ноги мої, мало не поскознулися стопи мої, бо лихим я завидував, бачивши спокій безбожних, бо не мають страждання до смерті своєї і здорове їхнє тіло. На людській роботі немає їх, і разом з іншими людьми не зазнають вони вдарів, тому то пиха їхню шию оздоблює, зодягає їх шата насилля, вилазять їм очі від жиру, бажання їхнього серця збулися, сміються злословливо, говорять про утиск, говорять бундючно. Свої уста до неба підносять, а їхній язик по землі погоджує, тому то туди його люди звертаються, і щедро беруть собі воду, та й кажуть, хіба Бог те знає? Браття мої і сестри, дивіться, 10-й вірш. Тому-то туди його люди звертаються. До чого?
До чого люди Божі звертаються? До якої ситуації звертаються? Що люди Божі бачать? Кажуть про те, що вони збагачили, що вони там не, утиски не переносять. І Асав перечитує ті всі речі. Сміються з особи, говорять, про утиск говорять бундючно. Свою ста до неба підносять. Тому то туди люди його звертаються. Щедро беруть собі воду та й кажуть, хіба Бог те знає? І чи має Всевишній відомість, як он ті безбожні і безпечні на світі збільшили багатство своє? Направду, надаремно очистив я серце своє, і невинності вимив руки свої, і весь день я побитий, і щоранку покараний. Коли б я сказав, буду так говорити, як вони, то спроневірився б я поколінню синів твоїх, і роздумував я, щоб пізнати те, та трудно воно в очах моїх. Аж прийшов я в Божу святиню, і кінець їх побачив. Направду ти їх на слизькому поставив, на спустошення кинув ти їх. Як вони в одній хвилі спустошені, згинули, пощезали від страхів. Немов сном пообуджені. Господи, образом їхнім погордиш, мов сном пообуджені. Бо болить моє серце, і внутрі моїм коле. А я не мов битлий, не знаю, я перед тобою худобою став. Та я завжди з тобою. Ти держиш мене за правицю, ти своєю порадою вводиш мене, і тому до слави ти візьмеш мене. Слава нашому Господу. Браття мої, сестри, не є безвихідна ситуація. Коли все руйнується, Асав каже, я розгубився, я не знав, що робити, я навіть не знав, як відповідати на ці всі питання. Але коли я прийшов в твою святиню, то я побачив їхній кінець. Я побачив їхній кінець. І каже, та я завжди з тобою, ти держиш мене за правицю, ти своєю порадою водиш мене, і тому до слави ти візьмеш мене. Слава нашому Господу. Ти водиш мене, браття мої, сестри, коли Слово Боже в устах наших, коли Слово Боже завжди при нас. То що б там не робилося в цьому навкруги нас, що б то не робилося, іноді страхи приходять, але ми впевнено знаємо, що наш Господь тримає нас за нашу правицю і приведе у славу свою. Слава нашому Господу. Ще одне місце. Дивіться, щось подібне пише Лука про те, коли все руйнується, коли все стається, то що маєш робити ти, брате, і ти, сестру? А дивіться, що пише в другому посланні апостол Петро. Давайте візьмемо третій розділ. Давайте з 10-го вірш візьмемо. Третій розділ, 10-й вірш, друге соборне послання апостола Петра. День же Господній прибуде, як злодій вночі, коли з гуркотом небо мине, а стихії розпечені рунуть, а земля та діла на ній погорять. День же Господній прийде. Подібно те, що стається в наші часи, неодмінно воно збувається. Далі каже слово Господнє. А коли все оце поруйнується, то якими мусите бути в святому житті та побожності ви, що чекаєте і прагнете скорого приходу Божого дня, в яким небо палюче зникне, а розпалені стихії розтопляться. Але за його обітницею ми дожидаємо нового неба і нової землі, що правда на них пробуває. Слава нашому Господу! Але за його обітницею ми дожидаємо нового неба і нової землі, що правда на них перебуває. Брате, мій сестро, чого чекаєш ти? Хор тільки що співав про те, що хоче бачити, що автор склав оцього вірша, написав оцю пісню, і хористи заспівали, що хоче бачити ти? Що хочеш бачити ти? Нове небо? Нову землю, нове місто, нову річку, нові дерева, і все нове, воно буде там, у небесах. Тож, улюблені, чекаючи цього, попильнуйте, щоб ви знайшлися для нього нескверні та чисті у мірі. А довготерпіння Господа нашого вважайте за спасіння, як улюблений брат наш Павло написав був до вас за дану йому мудрістю, як і по всіх посланнях, що в них він говорить про це. У них є дещо тяжко зрозуміле, що неуки та незміцнені перекручують, як інші писання.
на власну загибель свою. Тож ви, улюблені, знаючи це, наперед стережіться, щоб не були зведені блудом безбожних. Це все буде діятися. Це все буде наростати, буде ще з більшою мірою. Але Слово Господнє каже, щоб ви, щоб не були ви зведені блудом безбожних і відпали від свого ґрунтування, але щоб зростали в благодаті і пізнанні Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. Йому слава і тепер, і дня вічного. Амінь. Заспіваємо псалом «Я нуждаюсь в тебе, мой Спаситель», а потім буде хор. Я нуждаюсь в тебе, мой Спаситель, и желаю всегда быть с тобой. Брати мої сестри, сьогодні у нас в гостях є брат Володя Грицак, старший пастор нашої церкви, звідки ми виїхали з Новолинська. 3 роки тому назад він був тут з мером міста, хто пам'ятає. Ну і Володя навіть сьогодні там братський нагадав, який результат. Коли ми приїхали назад, їхали з ним якраз десь там по дорозі, зупинили їх поліцай, щось там почав
ругатися, каже, недобрі слова говорити. Він звертається до нього, каже, не поняв, що це за така атмосфера, каже. То я був 3 неділі, каже, ніде ні одного слова не чув поганого, якогось грязного слова. А це от ви так обращаєтесь, каже, зразу, яка повліяла. Побувка в собраннях скрізь між народом Божим. Цих 3 неділі він став обличати, каже, навіть окружаючі міліцію. І ми раді за таке свідчення. Ви знаєте, вчора ми мали зустріч з братом Володією. Він нам багато розказав. Дуже цікаві є, хороші свідчення. Каже, для чого ці свідчення розказуються? Як Господь це діє? Коли ми сьогодні буваємо і чуємо наші браті, які приїжджають з України, ми все чуємо за обстановку там. Да, неприємно, за ці воєнні дії. Але сьогодні ми хотіли б більше почути, як Бог діє в народі своєму. Як Господь міняє людей, як Господь спасає людей. З Новолинська виїхало більше 1000 членів, на сьогоднішній день, каже, 1075 членів церкви. І крім того, каже, в округ ще образувалося декілька багато церквей в сусідніх селах, які з'їжджали з Новолинськ. Результат. Чому? Бог діє. І ми раді, що сьогодні Господь діє на Україні. Господь спасає людей. І ми раді сьогодні чути таке свідоцтво. За обстановку ту, наша задача не вторгатися в ту політику. Бо ми правди не будемо знати. Правду кажуть браття. Ні з російської сторони, ні з української. Не почуєте ви настоящі правди. Але сьогодні наша задача – молитися за той край. Боже, дай мир для України. Ми не хочемо сьогодні не судити, не вторгатися в політику. А наше одне – молитва. Боже, дай мир. І зупиниться кровопролиття, яке там. А радуємося сьогодні за те, що Бог діє серед Божого народу, спасає грішників, робить переміну в серцях людей. І тому я просив Володя, давай сьогодні трохи більше поділися. Вчора у нас мало було людей, але це буде корисно. І ціль одна, щоб воздати Богу славу. Господь сказав в свій час чоловікові, який отримав свободу від злого демона. Господь каже йому, він хоче йти за Ісусом. Господь, ні, повернись додому, розкажи своїм, що зробив з тобою Господь, як помилував тебе. Оце ціль наша, розказати, щоб ім'я Боже прославилось, щоб віра возбудилася більше, щоб дійсно народ Господній більше дав працювати для Господа, трудитися для Господа, вкладати своє діло Боже. Це ціль, свідоцтво, не для того, щоб тебе показати, а щоб ім'я Боже прославилось. Так що хай Бог благословить, брат Володя, будь ласка, ти маєш годину часу, корисно заспівай псалом і після хора, будь ласка. Thank you.
Слава Богу, брати і сестри. Автор одного вірша такі слова записав. Ні родина, ні місто, де живем, і ні язик нас зробили друзями, цель общая на поприще одном, вот узи братства між нами. Слава Господу! В нас одна ціль, незалежно де проживаємо, незалежно якою мовою говоримо, але нас одна ціль, і ця ціль є Ісус Христос. Алілуя! Я радію сьогодні, тішу, дивлюсь на молодь прекрасну, яка сьогодні прославляє Ісуса Христа. Як приємно Богу дивитись на подвиг своєї душі. Недаремно страдав Ісус. Стільки людей за ним послідувало, стільки молоді посвячує свою юність для нього. Це прекрасно. Стільки старших людей пройшли довгий шлях, але не розчарувалися в Бозі. А до кінця хочуть бути вірними, тому що добре є славити Бога, добре є приємно служити Господу. І сьогодні згадується слово «блажен народ, у которого Господь єсть Бог». І плем'я, которое Он избрал, наслідує себе. Живий наш Господь. І слова, які Він сказав учням своїм, це Євангелія Матвія, вже останній розділ, і описано, коли Він зустрівся там, де предназначив їм зустріч, і Його слова до учнів були такі: «Дана мені всяка влада і на небі, і на землі». Нашому Господу дана всяка влада і на небі, і на землі. Чому ми сьогодні чуємо ці свідчення, як Бог оздоровляє, як Бог допомагає? Тому що Він є живий Господь, має владу над всякими хворобами. Не тільки тоді, коли по землі ходив, Він оздоровляв, а Він і сьогодні оздоровляє. Не тільки спасав колись, Він сьогодні спасає. І ми бачимо стільки спасених людей. Він має всю владу. І сьогодні все, що робиться, це не люди, це Бог через людей. Хтось хоче приписати собі якусь славу, щоб він зробив те чи інше. Просто виконав Божу волю, а зробив Господь. І тому вся слава Ісусу Христу. І тому сьогодні навіть в свідченнях, які буду я говорити сьогодні, вся слава Ісусу Христу. Він достойний слави. Це підтвердження, що живий Господь, який продовжує спасати, продовжує милувати і робити свою роботу. Наше місто Нововолинськ, багато є нововолинців тут. Знаєте, якесь цікаве місто, і якийсь план окремий, ми так сьогодні вже споглядаємо, коли в цьому році виповнюється 65 років. Молоде місто, 65 років містові. І так оглядуємося на самий початок, в Бога якийсь окремий план про це місто. Чому не знаємо, що Бог так оприділив? Коли будувалось це місто, то керівники, це є підтвердження того міста в той час, коли воно будувалося, казали, що в цьому місці не буде жодної церкви і не буде жодного віруючого. Це місто буде комуністичне, і тому назвали Нова Волинь. Не просто Волинь, а Нова Волинь, Нововолинськ. Тут не буде нічого релігійного взагалі. І ті керівники влади, які були перші, навіть по селах навколо Нововолинська, руйнували церкви. І все знищували. Казали, ми будемо без Бога. А в Бога свій план був. Приїхали будувати місто саме віруючі люди. Християни, це наші попередники, які закладали фундамент не тільки міста і тих шахт, де будувалися ці шахти, і будинки для проживання, але підпільно вже будувалася церква Ісуса Христа. Ворог не хотів того, але Господь так дав. Сьогодні офіційно признають, що церква християн віри Іванівської є ровесниця міста Нововолинська. Місто святкує 65 і церкві 65. І це мер сьогодні заявляє всім, що каже, православні, ви пізніше стали, вас зразу не було. А християни віри Іванівської вже були. Вони збиралися по Врем'янках, але вони вже збиралися, і їхнє зібрання вже було. Церква вже жила в Нововолинську. І в тому місці, де казали, зовсім не буде церкви, на сьогодні ми маємо 8 домів молитви. Ми маємо 11 протестантських церков. Церква, з якої виїхали більшість тут, яка була церква, ми сьогодні називали, тоді не було назви Святої Трійці, була просто церква наша, яка з підпілля вийшла. Більше тисяч, яка в Саша виїхало, але на сьогодні вони вже в двох церквах, ми є в двох церквах знаходимося з тої церкви, і нас 2000 членів, більше як виїхало, а ще діти не рахувалися. Це робить Господь.
Бог спасає і прилагає спасенних до церкви. Навколо Нововолинська в цих селах почали працювати, почали там, де не було зовсім церкви, а на сьогодні вже дома молитви. І ми дякуємо Богу. Там поставлені браття з Нововолинська, які там вже членами і там вже працюють в цих селах. Невеличкі церкви, але Бог будує свою церкву. І ми дякуємо Богу. Щорічно звершується хрещення. Люди приходять до Бога і каються в своїх гріхах. І ми дякуємо Господу, що Бог ще не закрив час для проповіді Євангелія, який не був період, але Бог спасав. І особливо з 90-го року по 2000-й рік, самі врожайні. В одному році, це 97-й рік, у нас до хрещення було 183 душі в Нововолинську. Це ціла велика церква. За один раз хрестилося стільки в Нововолинську. І ми дякуємо Богу. Бог спасає, Бог милує. І на сьогодні Він продовжує. Нові люди приходять до Бога. Навіть в зв'язку з цими воєнними діями люди стали йти до Господа, шукаючи порятунку, шукаючи захисту в Бога. Сьогодні церква працює в таких напрямках. З самого початку це, звичайно, євангелізація. Далі продовжуємо. В центрі міста, на літній естраді, ставити палатку. По декілька днів іде зібрання. І для діток. Запрошуємо дітей міста, запрошуємо дорослих ввечері. І групи приїжджають, співаючи, і люди слухають Слово Боже. І, здається, і так багато віруючих, але ще знаходяться ті, які приходять, які розположені прийняти Слово і каються в своїх гріхах. Це робить Господь. Далі соціальна програма. Чому церква стала мати авторитет в місті сьогодні? Тому що церква робить багато таких дій доброчинних. І про це знають, про це пишуть, приходять кореспонденти. Не дуже самі афішуємо, самі приходять, дивляться і описують те, що робить сьогодні церква. Що має робити влада, має робити місто, але робить це церква, це віруючі люди. В нашому будинку для престарілих, він один в нашому місті, от з 98-го року, з кінця, з грудня місяця, відкрився цей дім. Перші наші брати знають. От, і я дякую Богу, хочу ще раз сказати, що ми, наше покоління, ми ввійшли в ту працю. Наші браття, за яких ми дуже вдячні Богу, вже вічності багато з них, вони вже перейшли туди, але вони заклали правильний фундамент, вони почали правильно вчити, здорова наука була преподана. І сьогодні нас, ми дякуємо Богу, що церкви здорової науки переважає більшість, тому що правильно було спочатку закладено, і люди знають, як правильно Богу поклонятися і як правильно Богу служити. От і, а ми просто війшли в працю і продовжуємо. І ці браття, які починали, вже їх немає. Але в них таке було бажання, щоб відкрити цей дім, тому що є люди, які нема кому доглядувати. Жить то жить, а доживати як? Не раз так казав, як дожити, коли нема нікого рідних, близьких? І починаючи з того часу, як відкрився дім молитви, сьогодні переглядаємо той зошит, де записували кожного, хто поступав туди, 74 душі відійшло в вічність. На сьогодні є 16, це вже 90, і ще прийняли зараз біженку одну, то вже буде як 17. Вже людей стільки, які знайшли притулок при церкві, притулок при Божому домі, де доглядують їх з любов'ю. І ви знаєте, багато з них так дивиться їхню біографію, з кожним знайомишся. Є люди, багато людей було з вищою освітою. Це бухгалтери, це були люди вчителі, це люди, які займали високі посади в цьому світі. Але не думали ніколи, що прийдеться їм доживати тут. Атеїсти, які взагалі Христа не приймали, ще й принижували віруючих дітей і тих віруючих, з яких вони зустрічалися, а прийшов час, і ці віруючі люди їх доглянули. Це робить Господь. За одну жіночку, бо Саша просив нагадати, це така Анна Фатєєва, сама вона з села Бужанки, вона проживала там по міру обставин, вона лишилася там хати, от, і переїхала до дочки в Херсонську область. І вона там жила, в Цюрюпінську, вона там була з дочки своєї, але коли стало їй важко, вона ослепла, і дочка не захотіла глядіти її. Вона стала писати листи, проситися, хочу помирати на своїй землі, будь ласка, прийміть мене в цей дім, який близько біля Нововолинська, це село пару кілометрів від Нововолинська. І, звичайно, зустріли її, поселили в домі нашому милосердя. Вона зразу заявила, що я в церкві православній, коли була, я в хорі співала, я дуже багато там робила праці, я хочу, щоб мене обслуговував мій священник. З братами порадилися, ну що ж, покличемо священника, що він скаже. І коли переказали, і священник прибув, і оказалося, що це той священник, який буквально недавно перед тим заборонив нам
в Бортнові проводити уроки недільної школи. Там наші друзі приїжджали, і дітки так наверталися до Господа. Всі батьки були за, директор була розположена. Коли він дізнався, він заборонив і сказав, якщо ви будете ці уроки відвідувати, то я не буду вас і не хрестити, і не буду вас і хоронити, і все. І директор ще просто пригрозив, і вона каже, вибачте, ми до вас розположені, але не можемо це робити. Коли вона це сказала, ми приїхали до нього додому, туди він жив сам в Бужанці, декілька сіл його парафія, Московський патріархат, стали просити його, щоб він дозволив, тому що ми маємо таке саме право, і в нас є дозвіл від обласного відділу освіти так само проводити. Він сказав, це моя парафія, ви мені нічого не показуєте, я сказав, не буде і все. Ідіть собі там в Новолинськ, а тут нам не треба. І розмова не получилася. І ось проходить небагато часу, і він приїжджає до нас в церкву. І коли він побачив і нас пізнав, йому так неловко стало. І ми кажемо, тут ваша парафіянка, вона хоче, щоб ви і причастили її, щоб ви з нею і поговорили, сповідь прийняли. Він так глянув і каже, ви знаєте, я не зможу цього робити. Перше всього, я прошу вибачення. Ви зібрали мені гарячі угілля, каже. Ви взяли мою парафіянку доглядати, я не маю куди її взяти, я не маю як її доглядати. А ви не дивитеся якоїсь конфесії, ви взяли її, і тепер я буду сюди приходити. Будь ласка, ви самі це зробіть. Я йому кажу, ми не можемо це зробити, вона ж хрещення не приймала. То каже, хрестіть її. Він каже, треба, щоб ви про це сказали, що треба її хреститися, бо ж ми ж цього не зможемо сказати. І все. І він сам сказав для неї, що треба зробити, щоб вона послухалася, каже, вас дуже добрі люди взяли. Ганна, раба Божа, послухайте, що вам кажуть, каже, і вам буде добре тут. Забрав її ікони з собою до церкви, а залишив її. Звичайно, вона дуже знала хорошо писання. Стали його, вона знає, майже на пам'ять цитувала, не ведюча, не бачила, а цитувала місця писання. І прийшов час, вона зрозуміла, ми молились за неї, вона дійсно прийняла хрещення. Вона вже відійшла в вічність, але вона була таким благословенна, могла співати, вона могла розповідати про Бога. І каже, як добре, що мене правильно направили, на правильну дорогу. І так, таких прикладів є багато. Ніхто з тих, хто поступив до нас і відійшов в вічність, не відійшов, не примирившись з Богом. Нас це радує. І католики, і православні, навіть свідків Єгови поступають туди люди, але приходить кінець, і вони приймають Ісуса і відходять вже, знають куди, в те прекрасне місто, приготоване самим Богом. І нас це тішить, що ці люди каються, і Господь бачить, і, можливо, так і дає, щоб вони там були. Навіть жінка православного священника, село Глинськ, є таке на Рівенщині, от, і вона була матушкою, як вона каже, але коли заболіла, вона для чоловіка не була потрібна. Хто буде доглядати лежачу хвору жінку? Він від неї відмовився, він собі одружився, має приход в другому селі. А вона писала такі об'яви, хто може мене доглянути? Вже 10 років вона в нас, в нашому будинку милосердя. Вчора були кадри, можна було побачити. Вона тільки може однією головою трошки шевелити. Лежача, ні руки, ні ноги. Вона сльозу не може витерти. Вона не може поїсти, її треба годувати. Руку положиш, полежить, поклав збоку, лежить. Нічого не може, абсолютно, нічого в неї не діє. Але вона каже, я в раю, тому що за мною доглядують, мене годують, мене глядять. І я дякую Богу, це Господь турбується про кожну вдову, про кожну сироту, про кожну одиноку, про тих, від кого відмовилися. Господь каже, якщо і мати забуде дитя своє, я про тебе не забуду. Наскільки він пам'ятає про кожну людину, і Господь так турбує, щоб ці люди були і доглянуті, і прийняли Ісуса Христа. І відійшли в вічність, примирені з Богом. Церква проводить в останню дорогу землі, хоронить, а потім доглядає могилку, пам'ятник треба зробити. Люди, від яких відмовилися, і треба зробити все, як положено. І ми дякуємо Богу, що можемо цю працю робити. В лікарні міській, наш центр реабілітації для інвалідів. Це хто після інсульту. Ті, хто мають порушення опорно-рухового апарату. І починається ця праця з молитви. Перше всього, і так свідчать інваліди ті, що нам не так процедури важні. Вони получають хороші процедури безкоштовно, ці інваліди. Але молитва, за них звершується молитва щоденно. Навіть з других відділень зараз приходять лікарі, щоб просто помолитися і заявити. І не раз так, коли я там на молитву провожу, приходять, кажуть, сьогодні в реанімацію привезли таку-то людину. Помоліться, у вас іде молитва, помоліться за ту людину.
І ми звершуємо молитву за тих людей, які в лікарні. Якраз так Бог дав, що саме в лікарні, на другому поверсі, є такий центр, де лікуються хворі. І можна їм про Бога розказати. І вже біля 2000 за 11 років, 6 травня 2003 року цей центр відкрився. І вже буде 6 травня в цьому році, вже буде 11 років. Біля 2000 людей дізналися про Бога, дізналися про Ісуса Христа, який любить, який спасає, який любить людей, і навіть ті, які молодь, які були навіть замкнуті, що вони через те, що вони є інваліди, вони були тільки в чотирьох стінах в себе вдома. А сьогодні, познайомившись з молоддю, їх вивозять на колясочках і возять по місту, їх знайомлять, показують природу, і що можна жити і так, і славити Бога. Господь торкається сердець. Ми змушені були робити пандус, такий заїзд і колясками в дім молитви. Нас, коли будували, не робили цього. Ну, не розуміли, що це треба буде. Але коли стали інваліди приїжджати в церкву, бачимо, їм треба заїжджати. Стали робити місце, щоб заїхати колясками. І коли проходять недільні зібрання, вже не дивно, що в центральному проході у вас діточки в колясках. В нас інваліди бувають в колясках, стоять, щоб послухати Боже Слово. Їх привозять, щоб вони чули. Знайомство з їхніми родинами. І так іде евангелізація. Дякуємо Богу за це. Центр реабілітації, який для тих, що залежні від алкоголю, від наркотиків, молоді люди попадають туди, ці сітки диявольські. І люди середнього віку, сім'ї розпадаються через це, тому що все пропивається, з хати виноситься, і немає за що далі жити. І просять жінки, просять матері цих людей, візьміть, будь ласка, моліться. Ми не були сильно розположені. Я казав, інвалідам шкода. Це люди, які стали травму отримали, хочеться допомогти. Вдовам, сиротам, ми дійсно, ну наркоманам, ну алкоголікам, ну що для них робити ще якісь центри. Але коли стали навіть матері, які в нас члени церкви, за своїх дітей, що виросли, і такі вони є. Браття, щось поможіть. Молилися, просимо, але бачимо, треба не тільки молитися, а щось треба так допомогти. І коли стали відкривати ці центри, бачимо, що є результат. Де вони можуть бути зранку до вечора, зайняти якісь працею, дати їм працю, і говорити про Бога, і молитися. Медикаментозного нема там лікування. А там тільки говорять про Бога і моляться. Звичайно, не скажеш, що 100% все добре, що всі виходять і всі вони міняються. Але якщо навіть декілька поміняється, це дуже добре. Дуже добре. І ми дякуємо Богу, є в нас в церкві ті люди, які вже повернулися до здорового образу життя. Особливо такий Соколов, Володя Міровестик, і дуже хороший спеціаліст, він дуже гарно все робив, любу роботу може робити. І його вважали на роботі, але став випивати, і алкоголь забрав все. І забрав здоров'я в нього, і забрав в нього цю роботу, і сім'я розпалася, і він був в центрі в Замостах. От коли пройшов той час реабілітації, ми забрали його вже на третій етап до нас в місто. Він просить жінку, щоб прийняла, вона не вірить. Каже, я не вірю, що ти помінявся. Ти настільки мені зробив багато прикрості, я не вірю, що ти став іншим. Ми просили її, подивися, зовсім вже інший чоловік. І одного разу він каже, коли я прийшов, я допомагав дитині, я допомагав дружині, все робив там. І коли прийшов, в неї був день народження, я поздоровив. І вже всі їй казали, і теща каже, прийми, дивися, Володя зовсім другий чоловік став. І вона каже, добре, якщо ти мене любиш, то випий 100 грам. Поставила йому стаканчик, каже, випий за моє день народження, я побачу, ти мене вважаєш. Він так подивився, піднявся і каже, Бог мене збавив від цього. І не примушуй мене робити те, що я більш ніколи в житті робити не буду. Я люблю тебе, але цього я не зроблю. Вона обізвала його такими словами, вигнала його з хати, він спокійно розвернувся і вийшов. І каже, ще не час, брат Володя, я буду ще молитися. І вже після цього, це вже було, можливо, остання крапля, небагато пройшло часу, і вона його покликала і каже, я побачила, що ти дійсно є твердий в тому, що ти вже тепер пити не будеш. Зараз ця сім'я живе разом. Він працює знов, має роботу, документи повернулися, здоров'я Бог йому дав. І ми бачимо, як ця сім'я, яка вона щаслива стала. І ця жінка стала приходити в зібрання разом з цією дочкою, бо бачить, що сильний Бог. Людина не могла цього зробити. Ніякі ліки не могли цього зробити. А зробив це Господь. Ми дякуємо Господу. Наш Господь є сильний, могутній. Ми дякуємо, що Він чує нас, і я дуже прошу молитись за працю, тому що сьогодні ще нова праця. Це сьогодні відвідуємо сім'ї, де пострадали в цій війні. Це війна, дійсно, людей привозять сьогодні в домовинах. Нас не стріляють на заході, ми не чуємо цих пострілів, але місто привозять домовини, привозять людей, які
загинули, хтось безвісти пропав, є діти-сироти, появляються, і треба знайомитися з тими сім'ями. Ми в Новолинську обійшли всі сім'ї тих, які і безвісти пропали, які поранені, і які загинули. Познайомилися, принесли Євангелію, сказали, що є потіха в Бозі. Приходьте в церкву, ми запросили. І на це пасхальні свята теж відвідали кожну сім'ю і допомогли матеріально цим сім'ям. Є сім'ї, які дуже бідно живуть, дуже. От, і допомога потрібна і така, і це. І церкві сьогодні як виклик. Що буде робити церква? Ми позицію свою сказали. Ми християни, воювати ми не будемо. Брати зброю ми не будемо. Ми будемо допомагати, чим ми зможемо. Матеріально молитися будемо. І в нас є молитви. Щоденно в церкві проводяться молитви. І на 7 ранку по вулиці Липинського в домі молитви. На 12 на Ломоносова проводяться. І на вечір. Дім молитви наш відкритий постійно. Вихідного нема жодного дня. Це постійно дім відкритий. І зранку до вечора люди є. І служителі є, які при церкві. Люди можуть приїхати із сіл. Мають якісь питання, мають якісь проблеми. Є де помолитися. І є звернутися до Господа, щоб Господь Господь допоміг. Моліться за церкву в Нововолинську. Хай Господь і надалі спасає, милує. Будемо мати знову хрещення цього року. Хочемо теж робити евангелізацію в місті, таку велику евангелізацію 65 років, щоб закликати ще людей, які не знали Господа, щоб і вони прийняли Ісуса Христа. Хай Бог рясно поблагословить. По Волині нашій я давав інформацію, що в нас на сьогодні є 206 церков. По Волинській області 19 350 членів церкви. 171 дім молитви збудований, збирається церква. І 19 домів молитви ще будується в нас на Волині. 16 церков збираються в орендованих приміщеннях. Є церкви, де є дім молитви, але нема пастиря. Я братам вже казав, ми не проти, аби ваші служителі хтось захотів приїхати і служити, як на місію просто. Є церква, є дім молитви, пастиря немає. І так в трьох селах нас на Волині не вистачає служителів. Молимося, щоб Бог післав, щоб Бог допоміг, просимо і в тих школах місіонерських, ну, поки ще немає. На Волині є потреба в служителях. Є 17 репцентрів нас на Волині, є 3 будинки престарілих. Був колись тільки один нас на Волинську, а сьогодні є 3. В Нововолинську, в Мар'янівці, Горохівський район, такий самий є будинок для милосердя. І в Войнині, Лукачинський район, відкритий чоловічий центр такий, де дім милосердя, як ми кажемо. Сиротинців є 2. І ми дуже дякуємо Господу, що праця ця звершується. По Україні ще скажу, і ми вже інформацію закінчуємо. 1576 церков, 111 097 членів – це нашого об'єднання християн Віри Іванівської. 1161 дім молитви і 118 будується. Є 19 сиротинців, 12 домів престарілих, 85 реабілітаційних центрів. І служіння проходить в 98 тюрмах. Там, де не можна ріднім проникнути, але для Слова Божого немає уз. Воно і туди проникає, і там каються ті люди. Я не забуду розмову з сокальським начальником тюрми, він каже, скажіть мені, яку силу мають оці книжечки, які ви роздаєте. Люди, які на заключені на пожизнено, там в Сокалі тюрма строго режиму, є люди, які вже на пожизнено, вони отримали строк ув'язнення. І каже, це люди, і вже вони стали як звірі, вони, каже, не мають серця, вони з розтоки. Але, каже, коли я бачу, вони читають ті книжечки і сльози на очах, я не розумію, що це робиться. Це сила Божого Слова. Господь діє. Слава нашому Богу. Хай Господь буде прославлений. Слово Боже, яке я хотів би залишити, почну з місця, яке написане в 2 Тимофія, 3 розділ, 16 вірш. Все писання Богом натхненне і корисне до навчання, до докору, до направи і до виховання в праведності, щоб Божа людина була досконала і до всякого доброго діла готова. Все Боже писання. Дорогі сестри, дорогі брати, коли ми слухаємо Боже Слово, незалежно, хто стоїть за цією кафедрою, але якщо проповідується Боже Слово, Слово Боже живе і діяльне, і ми маємо приймати його в своє серце, воно принесе користь. І людина Божа може бути досконала, люблячи Боже Слово і вникаючи в нього. Звичайно, є момент, коли Боже Слово не приносить користі, не приносить. Який цей момент? Я прочитаю. 4 розділ Пісня до євреїв, 2 вірш. Бо Євангелія була звіщена нам, як і тим, але не принесло пожитку.
не принесло користі. Євангелія так само була проповідана, але не принесла користі. Чому? Не принесло пожитку слово почуте, бо воно не злучилося з вірою слухачів. Можна слухати і не чути. А Господь хоче, щоб ми слухали і чули, і вірою це слово розтворили. Дорогі християни, дорогі діти, дорога молодь, уважно слухаємо Боже Слово. Можна бути на зібранні, але думки десь далеко. І слово це, яке сьогодні проповідується, брати стараються, готуються, щось передають, але воно користі нам не принесе, бо ми були в зібранні, але ми його не чули. Як важливо просити, Боже, поможи мені, я хочу почути. Я послухаю, що скаже Господь. А він що скаже? Мир народу своєму. Господь обов'язково, чи це буде облічення слово, чи буде слово наставлення, а це буде мир для серця. Коли слово приймається і розтворяється вірою, це слово приносить мир в наше серце. Хай Бог благословить всіх проповідників, які проповідують. Хай Бог благословить всіх слухачів слова, щоб це слово приносило користь, і ми могли духовно зростати і укріплятися в Господі. Тема проповіді, четвертий, цей самий розділ, але перший вірш. Отже, біймося, коли залишається обітниця входу до його відпочинку, щоб не виявилося, що хтось із вас запізнився. Щоб не виявилося, щоб хтось із вас запізнився. І слово «біймося». Знаєте, богослови підрахували, що в Біблії хватає на кожен день слова «не бійтесь». Не бійтесь, стільки слово написано, ми ранці пробуджуємося, а нам слово «не бійся». Я буду з тобою, каже Господь. Я збережу тебе, я проведу. Через води підеш, не потоплять. Через вогонь не попалить. Я буду з тобою. І ми дякуємо Богу. Що може зробити людина, якщо Бог за нас? Не бійтесь, я з вами повсякденно до кінця віку. Так сказав Господь. Але в цьому віршику написано слово «біймося». Є речі, які ми маємо боятися. І ми маємо знати, що ми маємо боятися. Боятися, щоб запізнитися. Ви знаєте, ми в житті запізнюємося. Хтось на автобус, хтось запізнився на поїзд, хтось на літак, і таке буває. Хтось є такий, що в зібрання любить запізнюватись. Я не знаю, як вас, може, вас нема таких, а в нас на Україні є. Хтось запізнюється і вже в привичку взяв собі. Ну, завжди 15 хвилин не хватає йому. Він завжди може прийти, вже як зібрання починається. От є такі люди, запізнюються, але, звичайно, чергові пропускають. Друзі, те, про що сьогодні ми говоримо, якщо запізнитися, залишається, каже, обітниця входу до його відпочинку. Якщо туди запізнитися, то вже ніхто не впустить. І це буде раз і назавжди. Це серйозна предосторога. Друзі, ми проповідуємо Христа не тільки того, хто помер, не тільки того, який воскрес, але того, який скоро прийде. Прийде Господь, і Він дав час для людей. І написано, що останній з числа язичників війде, і двері закриються. Бог відкрив на якийсь час. Каже, як я відкрив двері, ніхто не закриє. І якщо я закрию, то вже ніхто не відкриє. Якщо Бог закриє, вже ніхто не відкриє. Я знаю, що багато людей буде потім плакати під дверима. Буде просити, Боже, відкрий. Але буде пізно. Запізнилися. Сьогодні до мене перше, бо я читаю це слово, і до всіх нас. Бійся, брате, сестро, щоб нам не запізнитися. Ми маємо запрошення на весільну гостину. Я прочитаю, це написано в об'явленні, де Іван записав це місце. Конкретно почув слово. 19 розділ, 9 вірш. І сказав мені, напиши. Іван, напиши, хай знають всі. Блаженні покликані на весільну вечерю Агнця. І сказав мені, це правдиві Божі слова. Напиши, Іван, хай читають, що блаженні ті, хто покликані. Я впевнений, на цьому місці нема жодної людини, яка може сказати, а я не покликана, а мене Бог не покликав. Сьогодні є вчителі, які кажуть, що спасуться тільки ті, кого Бог оприділив для спасіння. А кого Бог не оприділив, старайся, не старайся, ти не спасешся. Це неправда, це протирічить Біблії. Бог полюбив світ, що віддав Сина однородженого, щоби кожен, хто повірує в Нього, написано, не загинув, але мав життя вічне. І Бог запрошує всіх. Тому всі ми маємо сьогодні це блаженство, бо нас покликав Господь. Друзі, це не просто на весілля, яке відбувається, можливо, в наших рідних, близьких.
ми покликані на весільну вечерю Агнця. Ти і я маєш запрошення. Яке це велике благо. Ми покликані. Нас там чекає Господь. Місто прекрасне приготовив. Там горя немає, страждань немає. І тобі, і мені там є місце. Слава Ісусу Христу. Але біймося, щоб нам не запізнитися. Декілька причин, які можуть помішати нам, і ми можемо запізнитися. Перша причина, я назвав її невір'я. Третій розділ, 17-й вірш Євангелії Івана, де ми читаємо золотий вірш Біблії, що Бог так полюбив світ, а далі написано 18-й, хто вірує в нього, не буде засуджений, а хто ж не увірує, той вже засуджений, що не повірив в ім'я однородженого Божого Сина. Коли ми читаємо за Ізраїль, це образи для нас. Вийшли стільки людей, Бог вивів сильною, могутньою рукою і веде до обітованої землі, там молоко і мед. Але скажіть, скільки людей тих війшло, якщо вийшло стільки багато? Всього 2 чоловіка. Чому? Причина, чому Ізраїль не війшов в обітовану землю? І Біблія каже, за невір'я вони не війшли. Перший день воскресіння Ісуса Христа жінки бачили відвалений камінь, бачили пустий гріб. І вони спішають сказати учням, що Христос воскрес. Повірили їм учні? Не повірили. Не повірили. Учні, побачивши Ісуса, вже Фомі кажуть, Фома, ми бачили. Але Фома сказав, а я не віру. Поки не попробую сам, поки не торкнуся, не віру. І приходить Ісус, мир вам, Фома, йди сюди. Давай свого пальця, торкнися моїх ран. І не будь невіруючий, а будь віруючий. Фома, скільки ти ходив зі мною, і ти невіруючий? Де віра дінеться? Прийде син людський, чи знайде на землі що? Віру. Що станеться з вірою? Хтось відступить, хтось зрадить. А Господь хоче бачити віру. Довіряти Господу, вірити йому. І чому загинув перший світ? Коли ми дивимося Ной, проповідник правди написано. Він повірив Господу і став будувати ковчег. Але чомусь люди не повірили. Не повірили люди. І стільки років, більше 100 років будується ковчег, люди не вірять. І коли вже закінчене будівництво, ще 7 днів тримає Бог двері відкриті. Боже, для чого? А може повірять? А може прийдуть? І будуть спасенні? Але люди не повірили. Пташки полетіли. Пташечка таку маленьку головку має, повірила, полетіла. Пішли звірі, а люди не йдуть. І закрилися двері. 8 душ, Ной і сім'я. Люди, ідіть, буде дощ, ви будете гинути, діти ваші будуть гинути. Ідіть, можна спастися, двері відкриті. Не захотіли. Але коли двері закрилися, стоять під дверями. Ной відчини, а Ной не може відкрити. Запізнилися, якби раніше, ще вчора могли прийти. Сьогодні вже все, двері закриті. Невір'я. Дорога Церква Божа, дорогі християни, довіряємо Богові. Довіримо йому все своє життя. Ми можемо щось інше казати, я вірю в Господа. Але коли потрібно життя довірити, а в нас не вистачає, давайте Богу довіряти. Хай міцніє наша віра, а віра від слухання Божого Слова. Тому полюбімо Боже Слово, і хай буде міцна наша віра. Друга причина, яка може бути, це приклад 10 дівчат. Притча, яку ми читаємо в 25 розділі Матвія. Було 5 мудрих і 5 немудрих. Яка була різниця між ними? 25, 2 вірш. 5 з них немудрі були, а 5 мудрі. Немудрі, взявши каганці, не взяли з собою, що? Оливи. Не взяли масла з собою, це є оливи. А мудрі набрали оливи в посудинки разом зі своїми каганцями. Спочатку не було видно. Разом ішли жениха зустрічати. Разом на гостину йдемо. І ті жениха чекають, і ті. Коли жених замєдлів написано, то мудрі тільки чи не мудрі заснули? Всі заснули, всі заснули. Але коли пролунав голос, жених іде, всі встали. І ось стала видно різниця. Мудрі поправили каганці, масло було, а не мудрі не могли поправити. Брати і сестри, тоді ми не зможемо купити. Тоді ми не зможемо десь придбати. Кажуть їм, ідіть до тих, може, продаючі вам продадуть. Вже все, буде пізно, буде пізно. І коли мудрі війшли на цю вечерю, а не мудрі пішли шукати, потім приходять, а двері вже зачинені. Стукають, відчини нам, ми чекали, ми запрошені, нас запрошені, ми маємо там бути. Але вони запізнилися, двері закриті.
не зробили запасу. Сьогодні день благоприємний, сьогодні день спасіння. Я не берусь трактувати, що таке масло. Ви знаєте, це просто ми маємо робити духовні запаси. Написано, не начерпай води на время осади. Роби запас сьогодні. Прийде час, Біблія каже, на землю іде великий голод. Це не буде голод на хліб. І не буде спрага на воду. А це буде голод на слухання Божого Слова. Сьогодні ми маємо день благоприємний. І приближаються дні голоду. Що робив Йосип, який знав, що буде голод? Він робив запаси, щоб потім для себе мати і дати тим, які голодають. Сьогодні ти, християнин, можеш робити запаси. Бо тоді будуть молоді люди. Дорога молодь, до вас сьогодні слово, полюбіть слово і робіть запаси. Будуть від моря до моря ходити. Чому ви ходите, молоді люди? Що вам потрібно? Що вам не вистачає в житті? Будуть слова шукати і не знайдуть. Я вірю в Біблії, так написано, і так буде. Але вони не знайдуть, тому що буде пізно. Сьогодні день благоприємний. Сьогодні можна робити запаси і ховати. Де ми можемо знайти склади такі, щоб можна було це слово, яке ми зараз чуємо, щоб десь ховати його і утримувати? Давид знайшов це місце і каже, я заховав твоє слово, де? В серці моєму. Щоб мені не грішити. Я слово твоє в серці маю, якщо тільки в розумі. Сьогодні є, завтра забули. У нас не вистачає пам'яті на все. Але коли ми просимо, Боже, я хочу, щоб слово твоє було в моєму серці. Роби запаси Божого слова, запаси духовних сил, брата і сестро. Приближається час, Дух Святий буде піднімати церкву. Не космічний корабель, ні, а Дух Святий. Чи зробив ти запас, чи готовий ти? Приготуйся до зустрічі Бога твого. Господь хоче, щоб ти і я приготувалися. Пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні часу. Деколи ми думаємо, ми ще встигнемо. Постаріємо, більше часу будемо. Зараз у нас робота, праця, ми зайняті. Нема коли слово читати, молитися. А потім вже ми будемо, як на пенсії, вже будемо тільки в слові перебувати. Приходить той час, а вже здоров'я немає. А вже очі не бачать. І мені приходиться відвідати хворих. Вони кажуть, так би хотів почитати. Я не бачу. Хотів би почути. І вже слуху нема того. Зібрання піти, ноги вже болять, і все. Час пропущений. Хто з молодості вчив слово, він знає і в старості, і очі не бачить, а він цитує. Такий був дід Євтих, нас на Гороховщині там, і коли приїжджали до нього, він зразу, не зрячий, але знав з молоді, стільки питань задає. І такі слова говорить, в серці було те слово. З юності його взяв і на все життя. Хай Бог поможе нам сьогодні дорожити часом, дорожити пам'яттю, яку ми маємо, і робити запаси, щоб нам не бути, як ті п'ять немудрих, не зробили запасу, а потім не купимо, а потім ніхто не продасть, і двері закриються, і ніхто вже не відкриє. Сестри, ніхто не відкриє дверей, буде пізно. Сьогодні двері відкриті, сьогодні Бог відкрив. І остання, третя причина, яку б я назвав би, що потрібно зробити, це Господь радить через пророка Єремію. Шостий розділ і 16-й вірш. Бог звертається до свого народу. Це не говориться до людей світу, а до свого народу. 6-16. Так говорить Господь. Це не мої слова, я передаю Божі слова. Так Господь говорить. На дорогах своїх зупиніться і погляньте, і спитайте про давні стежки, де є добра дорога, і нею ідіть, і знайдете мир для своєї душі. Подивіться, каже, на якій дорозі ви стоїте, зупиніться і розпитайте про ті давні стежки. Давня стежка, давня дорога, і вона є одна. Їх немає багато. Сьогодні придумують різних, багато нових доріг, але є одна. Як важно сьогодні зупинитись, і Давид колись так казав, Боже, а ти зрі, чи не на опасному я путі? Каже, подивися, і далі каже, і направ мене. А може я зійшов, а може я трошки вправо, чи трошки вліво, я збочив. Якщо збочиш, не зайдеш. Один градус корабель бере в сторону і не йде по компасу, він не зайде в гавань, куди він направився. Один градус, і це вже він не попаде туди, куди він призначений. Якщо хоч трошки збочив, я не попаду. А Бог каже, зупиніться на своїх дорогах і розпитайте. Є ті, в кого можна розпитати. Є Біблія, де можна заглянути, де ці дороги проходять, де ця дорога добра і давня. Люди, які почули це слово від Господа, що вони сказали? Ми не підемо.
У нас є свої дороги, ми вибрали свій путь. А Бог каже, зупиніться на дорогах своїх. 14 розділ притчі Соломона і 12 вірш каже, буває, що дорога людині здається прямою. Але це тільки здається. Доказує, що я правильно поступаю, я правильно живу, моя дорога правильна, але це тільки здається. Так буває. Каже, але кінець її стежка до смерті. Як багато людей стоїть на слизьких дорогах. Коли Асаф війшов, і Бог показав йому тих, кому він заздрив, казав мені, проблеми, труднощі, люди, які Бога не славлять, все мають, прекрасно живуть. А Бог його привів і каже, подивися, який їхній кінець. Подивися, куди та дорога приведе. І коли він глянув, сказав, о, мені благо приближатись до Господа, і ти держиш мене за руку твою, Боже. Ти мене ведеш, мені є благо, я йду по твоїй дорозі. Скорботи, труднощі, християни, ми переживаємо. Це переживали всі, апостоли переживали. Сам Ісус ніс тяжкий хрест. Але це була вірна дорога. Вона ніколи не обмине Голгофи. Ми співаємо таку пісню «В рай ми йдем через Голгофу». Путь праведника прям. Так написано. Прям. Він не звертає. І якщо Голгофа, він проходить через Голгофу. Труднощі через труднощі. І в труднощах Бог укріпляє. Вони проходять, написано, долиною і скарбей, долиною плача, але там відкриваються істочники, відкриваються джерела. Бог підкріпляє праведного, який іде по його дорозі, бо на тій дорозі є Господь. А якщо збочив, а там вже Бога немає, і можна попасти зовсім не туди, можна запізнитися. Життєвий приклад. Один нас на Олинську було весілля, і запросили гурт, співаючий з Чернівців. Вони перед тим були і дуже гарно співали. І ось молоді кажуть, ми запросили, питаємо, хто у вас буде грати, яка музика, ну, з Чернівців, знаємо, той гурт, хай приїжджає. Закінчилось зібрання, вінчення закінчилось, приїжджають в кафе, чекають, а їх немає. Дзвонять, де ви є? Та от тут ми вже десь шукаємо те місце, де воно, де там. Нема такого, каже, кафе, як ви сказали, кооператор, нема такого. В Новолинську є кооператор, там такого немає. А де ви є? Оказується, вони приїхали в Новоград Волинський. Не в Нововолинськ, а Новоград. Ми, каже, зрозуміли, що ви, не, що ви з Новоград-Волинська. Запрошення є в них. Мали бути на весіллі, але не попали. Вже все. Весілля вже треба вести, а їх немає. Не та дорога, не та дорога. Бажання було прекрасне бути на весіллі. Є запрошення, але не попали. Сестри, ребята, ми маємо запрошення від самого Господа. І ми хочемо попасти, ми хочемо там бути. І хочемо не самі бути. Я як батько, я хочу бути з дітьми. Як дідусь, хочу бути з внуками. І я завжди так молюсь, Боже, я не хочу бути в царстві без своїх дітей. Я не хочу бути там без внуків своїх, без своєї родини. І тому молюсь завжди перед Богом. І за церкву так молюся. І кажу, Господи, всі, кого ти дав нам, цю велику церкву, де більше тисячі членів, нікого, Господи, щоб ніхто не запізнився, щоб всі встигли, щоб всі були спасені. Молюсь за кожного члена. Я знаю, що і в вашій церкві так само хотіли би всі бути там, на тій весільній вечері, яку Бог приготовив. Там прекрасно, там буде Ісус, там будемо бачити того, в кого увірували і за ким пішли. Але сьогодні ми на дорозі. Тому, друзі, багато є причин, через які можна запізнитися. Але слово хай це залишиться в серці. Біймося. Біймося, щоб нам запізнитися. Хочемо, щоб всі встигли, щоб були там. І яке це велике благо бути в Божій церкві, бути в сильних Божих руках. І знаєте, що Ісус сказав? З моєї руки ніхто їх не похитить. Коли Бог тримає нас, той, який тримає всю вселенную, він сильний твою долю тримати, дітей твоїх, поручи Господу, довір йому своїх дітей, своїх рідних, братів, сестер по тілу, довір, і він спасе, він помилує, він Бог, який все може. Отже, біймося, коли залишається час входу у ті відкриті двері, щоб ми не запізнилися. Хай Господь нам в цьому допоможе. Час пройшов, ми йдемо до молитви. Так, на молитву. Да. Схиляємо, куди молимося. Амінь. Амінь.
Господи, благодать. Алілуя. О, Господи, ти зараз прийде. Слава тобі, Господи, Боже, Раміста. І ми щиро дякуємо, Господь. Алілуя, мій молодий. О, Раміста, Раміста. За твоє живе слово, Господи, благодать. Алілуя. І Керемес, Саламана, Раміста, Раміста. Дух Святий, наповни церкву твою, Боже, Раміста, твоїх дітей, Боже, Раміста, Раміста. О, слава, слава, слава тобі, Господь, слава тобі, Дух Святий, Боже. Ти нас, Господи, Раміста, Раміста. Аллилуйя, Рибеста, Рабада, Рибеда, Гибеста, Рабада, Рибеда, Гибеста, Рабада, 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 Ох, храмине гитари без скараба стада, Боже, возвеличую Твое имя и прославляю, Боже, любви, Ох, храмен гитари без скалаба на рибе тадар, благослови нас и детей наших, Боже, молодь нашу прекрасну, Боже, дай нам идти за Тобою, Боже, по Твоїй дорозі, Господи, Боже. О, як сьогодні мали широка дорога, Боже, дай нам іти вузенькою дорогою, Боже, лімін та гібертадр, алілуя, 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 слава, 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 слава тобі, Господь, о, слава тобі, Дух Святий, рабі та гібертадр, і без калапа та гібертадр, формен і талаве старама та гібертадр, і біда гібертадр, Боже, отче лімес прамі та гібертадр, Боже, Ава Отче, алілуя. Перед Тобою, Господь, схилились Твої діти, сини і доньки, яких Ти полюбив, яких спас, помилував, імена записав в книгу життя. Алілуя! Слава, слава Тобі! Ми приносимо Тобі вечірню жертву, жертву хвали і подяки. Ти достойний прийняти славу. Ти життя віддав за нас, Господь. Ти кров пролив дорогоцінну. І ми дякуємо Тобі, Ісусе. Хай Твоє ім'я буде прославлене і звеличене. Ми дякуємо за наше майбутнє, прекрасне Боже. Ти приготовив, Господи Ісус, місце для своїх святих. Прийде час, і Ти скажеш, зберіть до мене всіх моїх святих. Алілуя! Південь, північ, захід і схід. Всі країни віддадуть святих на зустріч на хмарах, Господь. Слава Тобі! Алілуя! Боже, але ми чули сьогодні Твоє слово. Дай нам не запізнитися. Дай нам, Господи Боже Ісусе, прийти вчасно, бути там. І ми просимо не тільки за себе, але за наших дітей. Сьогодні цей гарний молодіжний хор, Господи. Діти з нами, ми дякуємо Тобі, Боже. Благослови молоде покоління. Призиваємо кров Твою на ограду дітей, Господь. Нехай ворог не позаздрить на це молоде покоління, молодий виноградник. Вони всі Твої, Господи Боже. Не тільки наші, але і це Твої, Твоє насліддя. Боже, спаси дітей. Дай, щоб вони кожен особисто знав Тебе, свого Спасителя, і своє серце віддав для Тебе, Боже, щоб жити для Тебе, служити Тобі і йти по Твоїй дорозі, як багато доріг пропонує сьогодні диявол. Господи, як багато людей, християн, стають на широкі дороги. Господи, дай нам полюбити вузеньку дорогу. Непроста вона, нелегка, але благословенна, бо кінець її, Господи, благословенний. Ти пройшов цю вузеньку дорогу, апостоли неї пройшли, Боже, дай і нам іти цією дорогою, пам'ятати, Господи, Твої заповіді, Боже, ні вправо, ні вліво, а йти по цій дорозі, Господи, де мир серцю, де спокій, де Твоє благословіння. Поможи нам, Господь, укрепи віру народа, Господи, нехай ніколи не зменшиться віра, а нехай намножується віра, Господи Боже, дай слово Твоє полюбити, від якого віра крепне, міцніє, Боже, ми в Тебе просимо, о, поможи нам, Господь, Ти наш цар, Ти наш Бог, дай нам робити запаси, не пропускати зібрань, як багато християн сьогодні, Боже, пропускають зібрання навіть без всякої причини, дай нам полюбити, Господи, той час, коли збирається Твій народ, коли слово проповідується, щоб нам робити запаси, бо так завжди не буде, Господь, Ти говориш про те Духом Святим, не буде так завжди, дай нам
цінувати той час, Господи, спільностями, єднанням з Твоїм народом, Боже, живим єднанням. Як багато, Господи, людей шукають сьогодні інші, Господи, Боже, способи чути Слово, але дай нам бажати бути в зібранні, бути в домі Твоєму, Господь, разом молитися і разом укріпляти свою душу, Боже. Дякуємо за цей день, ранкові, вечірні зібрання, Боже, за Слово, яке ми чули. Дай нам розтворити вірою, прийняти в серце своє і жити цим Словом. Перед нами тиждень трудовий, Боже, благослови кожного, хто на праці, дай успіх в праці і Твоє благословення. Бережи від аварій, від нещасних випадків, будь з нами, Господь. І мене благослови в дорогу, буду від'їжджати звідси, теж прошу. Я дякую за цей час, що міг бути з церквою Твоєю, міг провести час з рідними, Господь. Тобі хай буде слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава по віки. Амінь. Брати і сестри, наше зібрання добігає до закінчення. Ну, але я бачу, вже дехто встає і йде. Добре, що ми прийшли сьогодні ввечері. Добре, що ми прийшли. І слухали слово, яке до нас було підбадьорююче слово. Є люди, які залишають зібрання. Я думаю, що сьогодні ті, що не прийшли на зібрання, вони багато дечого втратили. Втратили послухати свого земляка, як я не помиляюся, Володимир Іванович. Володимир Іванович. Володимир Іванович, ми вам щиро дякуємо. Ми дякуємо вам, що ви нас відвідали, що ви є в нас, в нашій церкві. І дякуємо за те слово. Ми Богові дякуємо, що Господь положив таке слово говорити сьогодні для нашого народу. І що Господь положив для вас, в вашому серці, в вашій церкві, такі благородні плани, які ви виконуєте. Ну, не всі церкви так працюють в такому напрямку і мають таку благородну працю. Ми чули з вами, брати і сестри, я слухав, і просто я був радий чути за добрі діла, які робляться в ім'я Боже. Хай Господь вас благословляє надалі ще в більшій і в більшій мірі. Ну, я, щоб не забутися, то я можу заговоритись і забутися. Брати і сестри, я думаю, що для таких праць, які виконуються в ім'я Боже, і ці праці виконуються щиро і чесно перед Господом, то буде добре, якщо і ми з вами будемо в деякій мірі, ну, якимись мізерними учасниками в цій праці. Ви розумієте, про що я говорю? На все потрібно фінанси. І якщо ми з вами сьогодні зберемо фінансове благословення для нашого брата Володимира, це буде добре. І нехай ми так зробимо. І нехай Господь благословить. Я об'яви скажу. Ми мали бесіду з сім'єю Юхнюк Володимиром і Інною. Правильно я кажу? Інна, правильно. Да. Це є хороші віруючі люди, і для вас багатьох є знайомі. Ну, Володимир для вас менше знайомий, для мене добре Володимир знайомий. І вони від сьогоднішнього дня оголошуються членами нашої церкви. І вони побажали бути в членах нашої церкви. Хай Господь благословить їх. Якщо ви є, то ви... Ага. Дякую, сідайте. Божого вам благословення і благословення для вашої сім'ї. І щоб вам було добре в нашій церкві. В слідуючу неділю, як ми вже чули з вами, ми будемо мати членську бесіду по дуже важливому питанню вибору на служіння діаконів в нашій церкві. Брати і сестри,
тут присутні, я бачив ті люди, які приходять на членське зібрання. Ну, я думаю, там по інтернету дивляться ті наші члени, які вдома лишилися. Ми вас просимо всіх, наслідуючу неділю, як Святий Господь продовжить наше життя і дасть нам дожити, ми вас просимо прийдіть всі на членське зібрання. Відчуйте відповідальність, що ви є членом церкви «Шлях до спасіння». Відчуйте на собі те, що ви переживаєте за благословіння церкви. І прийдіть, і прийміть участь в вибору служителів. Ми нікого не заставляємо голосувати, ось список і всіх підряд голосуйте, за всіх голосуйте. Ні, ми зовсім ні за кого не будемо агітувати. Як розположиться ваше серце? В п'ятницю ми будемо мати пост і молитву. І ви до цього питання підходьте з молитвою. Як Господь розположи ваше серце? Щоб ті, які будуть вибрані на служіння, щоб вони були благословенням для нашої церкви. Щоб вони принесли більше миру і спокою в нашу церкву. То є дуже важливе питання. Віднесіться серйозно. І прийдіть на зібрання. Прийдіть. Приходьте з дітьми. Ну, як з маленькими? Он, брат Міша, скільки років для твого хлопця? 7 років. Приходьте з такими дітьми. 7 років. Хай вони будуть і тут разом з вами. Це наші діти, це ваші діти. Це всі наші діти. Вони нам не будуть мішати. І вам буде добре, бо ви знаєте, що вони є разом з вами. І тут вже іскюза не буде, що не було кому лишитися з дітьми. Приходьте з дітьми. Беріть ваших дітей і приходьте на членське зібрання. Не треба няньок наймати і так далі. Приходьте. І ще я хочу повернутися. Ну, ми ще скажемо, дасть Бог жити, в неділю. Підкреслюю, ми не наполягаємо ні на одному імені, щоб ви за когось голосували. Це ваш вибір. Можете ні за кого не голосувати. Подивилися ви цей список, подивилися на цих братів, які будуть перед вами. Ну, щось вони вам не подобається. Ну, і не голосуйте. Або один-два подобаються. Голосуйте за одного, за двох. Це ваш власний вибір. Я думаю, ви мене зрозуміли. Думаю, зрозуміли. Які в нас ще можуть бути питання? Вроді би. Вроді би об'яви всі. Ви мене не засудіть, що я так наполегливо в цьому відношенні. Ви знаєте, ви мене пойміть, я просто переживаю. Я хочу, щоб це переживання ви відчули на собі. Я був би дуже радий. В нас є потреби, які поступили до нас наперед. Наша група молоді знаходиться в Мексиці в даний час. Вони там будуть до неділі, в суботу мають повернутися. І теж вони поїхали з хорошим наміром в ім'я Господнє. Для тих людей, які знаходяться в Мексиці, сказати їм про живого Ісуса Христа і їхнього особистого Спасителя. Що вони мають спасіння в Ісусі Христі. Моліться теж, нехай Господь їх благословить, щоб їхня поїздка була плодотворною в плані проповіді Євангелії. Я прочитаю Слово Боже. «Звіщаю ж вам, браття, Євангелію, яку я вам благовістив і яку прийняли ви, в якій стоїте, якою спасаєтесь, коли пам'ятаєте, яким словом я благовістив вам. Якщо тільки ви віруєте не на осліп, бо я передав вам найперше, що й прийняв, що Христос був умер ради наших гріхів записанням, і що Він був похований, і що в третій день Він воскрес записанням,
і що з'явився Кифій, потім 12, а потім з'явився на раз більше, як 500 братям, що більшість із них живе й досі, а дехто й спочили. Потім з'явився він Якому, опісля з'явився усім апостолам, а по всіх він з'явився й мені, як якомусь недородкові. І він з'явився й для нас, слава Богу. Читаю просьби. Дорогі брати та сестри, прошу помолитися за моїх непослушних дітей, щоб вони мали бажання ходити в зібрання та читати Слово Боже, яке так потрібно для них, як хліб щоденний, який вони споживають, який потрібно споживати. Дякую за молитву, мама. В цій записці дуже написано слушно в цьому питанні. Брати і сестри, я думаю, ви помічаєте, я помічаю особисто, що наші діти, вони і часу не мають, можна так сказати, зайняті і праця, і так далі, що наші діти мало читають Слово Боже. Заохочуйте своїх дітей до читання Слова Божого. Людина віруюча без Слова Божого – це людина слабосильна. Брати та сестри, прошу помолитися за сестру Віра, яка проживає в штаті Теніс. В неї запалення голови, в тяжкому стані, в лікарні. Віримо в молитву. Дякую за молитву. Сестра просить. Хвороба. Прошу молитися за покаяння чоловіка, синів. Віру в силу молитви. Нуждаємося в молитві церкви, щоб Бог оградив дом від напастей врага і поміг устояти в усіх нуждах. Батьки просять. Така записка, я вже пам'ятаю, поступила другий раз. Може, у вас є якісь проблеми, ви можете звернутися і до братів. Може, там і порада потрібна, підтримка словом, потіха. Брати та сестри, прошу вас помолитися за моїх дітей та внуків, щоб Господь призвав їх на дорогу спасіння. Мама просить. Може, ще в кого є слово? Ви можете сказати. Ми встанемо для молитви. Святий Боже, святий вічний, святий всемогутній, ми Тебе дякуємо і славимо, що Ти до нас є добрий і люблячий Господь. Ми Тебе славимо і величаємо за добрий час, який Ти даєш для нас, за те слово, через яке Ти нас навчаєш, настановлюєш, вразумляєш. Слава Тобі, Господі! Слава Тобі! Слава Тобі, святий, люблячий, що Ти є Бог любов, і велике милосердя є в тому. І вся праця Твоя направлена на те, щоб нас зробити лучшими, кращими, ближчими в поєднанні з Тобою і з істиною. Хвала Тобі, святому вічному! Наш Господи добрий! Ми дякуємо за цей вечірній час, за слово, те, яке було сказане, Господь, для нашого підкріплення, для нашої настанови. Господи, брата Володимира Івановича, який є з нами в гостях, благослови ти його, Господі, благослови. І нехай твоє благословення там буде на їхній церкві і на ті всі праці, яку вони звершують. І він буде повертатися назад, і в тій дорозі збережи, сохрани і пропрогувати благополучно до сім'ї і до церкви. Любий, добрий Боже, там група нашої молоді знаходиться в Мексиці. Нехай Твоє благословення буде на них. Нехай Твоя охорона буде над ними там. Ми їх благословляємо іменем Твоїм на всяке добре діло. Любий Господь, ось ці записки, ось ці потреби, ось ці нужди, які є перед собою, тут висказані переживання за спасіння своїх дітей, своїх близьких,
непослушник, за духовне обновлення в сім'ї. Та ми всі потребуємо духовного обновлення. Святий Господи, дай нам духовно окрепнути, піднятися і слідувати за Тобою, нашим Господом і нашим Спасителем. За здоров'я потреба є, яви милість Твою, Ти є сильний Бог, Ти є всемогутній Бог, для Тебе немає неможливих речей. Ми віримо в Твою силу і Твою славу. Господи, нехай Твоя забота буде над кожною сім'єю, над кожним членом нашої церкви. Нехай Твоя охорона буде, Господь, над народом Твоїм, коли будуть на праці, на цих дорогах знаходитись. Ти будь охороною захисту нашим. Тобі, Святому, слава. Тобі хвала, бо Тобі належить слава. Вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця і знання Святого Духа нехай буде з усіма нами. Амінь.